Ви вже вакцинувалися? Поки ще ні, йду. Йдете на вакцинацію? Так, да. Туди, всі до студії. А чому раніше не вакцинувалися? Дело в тому, що я пропускав спеціалістів, медиків, вчителів, роботників, які були в службі, а я ж на пенсії, я куди спішити. Ви знаєте, напевне, вже вчителі вакциновані на 80%, а медики, то, напевно, все-таки на 90%. Тому питання щодо пропускання, в першу чергу, педагогів і медиків не є актуальним. Тим більше, у нас вакцини настільки достатньо, і вакцина є на всіх і пунктах вакцинації, в поліклініках, в наших сімейних амбулаторіях, в центрі вакцинації. Тому, в першу чергу, професії оці, що ми вище назвали, вже вакциновані, а всі інші громадяни хай йдуть і вакцинуються. Вакцини є достатньо.